Визначився останній учасник ЧЕС-2018. Збірна Перу стала останнім учасником чемпіонату світу з футболу, який відбудеться в 2018 році. За сумою двох міжконтинентальних стикових матчів перуанці виявилися сильнішими за збірну Нової Зеландії. Перша зустріч між командами завершилася безгольовою нічиєю. У матчі відповіді збірна Перу домоглася перемоги з рахунком 2-0. Рахунок господарі відкрили на 28-й хвилині. Відзначився Джефферсон Фарфан, а на 65-й хвилині Крістіан Рамос подвоїв перевагу перуанців. Збірна Перу змогла пробитися на чемпіонат світу вперше з 1982 року. Перу, Нова Зеландія 2-0. Голи. 28 Фарфан, 65 Рамос. Таким чином, стали відомі всі 32 збірні, які візьмуть участь в ЧЕС-2018. Крім збірної Росії, яка на правах господаря турніру потрапила на нього автоматично, ними є команди Бразилії, Ірану, Японії, Мексики, Бельгії, Південній Кореї, Саудівської Аравії, Німеччини, Англії, Іспанії, Нігерії, Коста-Ріки, Польщі, Єгипту, Ісландії, Сербії, Франції, Португалії, Панами, Уругваю, Колумбії, Аргентини, Марокко, Тунісу, Сенегалу, Швейцарії, Хорватії, Швеції, Данії, Австралії, Перу. За матеріалами сайту news.com.